Вони можуть вижити у відкритому космосі або на дні Маріанської впадини, витримують надзвичайно високі і низькі температури і є всюди, від Арктики до Антарктики. Думаєте, мова йде про якихось дивних прибульців з космосу? Ні. Вся справа в ось цьому моху. В ньому, виявляється, живуть дивні різні мікроорганізми. І сьогодні мікробіологиня Євгенія Прекрасна розповість нам детальніше про цих неймовірних створінь. І ми зможемо в цей мікроскоп на них подивитися. Ходімте з нами. Усім привіт! З вами на зв'язку InScience. Мене звати Олена, і ми вітаємо вас на нашому лекторії Science for Kids. Сьогодні ми будемо говорити про тихоходів і про те, чи дійсно вони є найкращими космічними мандрівниками. Наша лекторка – мікробіологиня Євгенія Прекрасна. Отож, традиційно наш вебінар складається з 4 частин. Це лекція Євгенії, і тут я вам одразу скажу, що одразу після невеличкої презентації у нас з вами будуть спостереження, адже ми з Євгенією блукали різними лісами для того, щоб назбирати мох і листочки, в якому живуть ось ці прекрасні створіння, про яких ми з вами сьогодні будемо говорити, тому маємо надію, що ви зможете їх побачити в режимі реального часу. От, а після цього ми з вами вже пограємо в Kahoot і перейдемо до обговорень, ваші питання та наші відповіді. Нагадуємо, що якщо ви дивитеся нас в записі на YouTube, то ви завжди можете написати свої питання в коментарях або просто поділитися враженнями, за що ми будемо вам неймовірно вдячні. Отож, тепер я трішки розповім, хто ж така Євгенія Прекрасна. Євгенія дослідниця мікроорганізмів, кандидатка біологічних наук, старша наукова співробітниця Національного антарктичного наукового центру. Тобто, як ви бачите, Євгенія була в Антарктиді, і зараз я буду її кликати і передавати їй слово. Євгенія, йди сюди! Привіт-привіт! Я рада тут бути і розповідати вам таку цікаву інформацію про надзвичайно дивовижних істот, про дуже класних тварин, і таких як тихоходи. Мені здається, що немає біолога, який не любить тихоходів. Здається, від них в захваті абсолютно всі. І в мене одразу до вас є питання. Скажіть, будь ласка, чому, на вашу думку, тихоходи саме так називаються? Пишіть, будь ласка, ваші відповіді в чат, ми зараз будемо це питання обговорювати. Маленькі, тихо ходять. Справді, я не чула, як вони ходять. Тихо ходять. Ну, по суті, ви вгадуєте. Вони справді дуже нечутно ходять, але, в принципі, всі мікроскопічні тварини ходять дуже нечутно. Але справа в тому, що тихоходи ходять ще й дуже повільно. В них швидкість руху близько 1-2 міліметрів за хвилину. Щоб зрозуміти, як швидко вони рухаються, давайте зараз подивимося на лінійку. Так, ось в кадрі лінійка. Ось я зараз відкладаю, показую вам пальцями 1 сантиметр, дуже невелика відстань, а вони проходять за хвилину навіть в 10 разів меншу відстань. Я намагаюся зараз показати вам нігтями ось цю невеличку відстань. Ну, в принципі, справді, вони дуже неквапливі тварини. Ну, і їх справді не чутно. Давайте зараз їх уважніше розглянемо на відео. Так, секундочку. О, ось вона, наша тихоходка. Це її знімали знизу. Збільшення десь 200-кратне. Тут ми бачимо її кільця. Всередині кільця якась загадкова зелена речовина. Це вона поїла, це в місті її шунку. І вона тут прямо при нас випорожняється. Ну, така вже природа. Усіх тварин. Ми бачимо, які в неї є кінцівочки. Вона ними відштовхується від поверхні. На кінцях її кінцівок є такі навіть кігтики, вони допомагають їй рухатися. Ну, звичайно, тут пришвидшена зйомка, тому здається, що вона прям дуже хутка. І в неї є видно такі темні... Ось зараз вам ще більше покажу, ще раз програємо це відео. Так, ой. Зверніть увагу, в неї на верхній частині тіла, там, де в неї голова, в неї є такі темні цяточки.
Зараз вони з'являться. Це в неї такі клітини, які є чутливими до світла. Тобто за допомогою них вона здатна орієнтуватися в просторі і розуміти, де світла сторона, де темна сторона, і рухатися в той бік, де їй буде комфортніше, куди їй потрібно. Зараз ми їх побачимо. Ось тут вони в фокусі. Ще трошки. Тут знову вона випорожняється. Так. Ось тут було видно її світлочутливі клітинки. Сподіваюся, що коли ми знайдемо тихоходок в тих зразках, що ми зелений відібрали, там теж буде видно її оці клітини, і взагалі її буде дуже добре видно. Тож, давайте детальніше поговоримо про те, хто це такі. Я випадково запустила ще раз відео. О, все. Отже, тихоходи – це мікроскопічні тварини. Тобто без допомоги мікроскопу їх дуже важко виявити, ще важче ідентифікувати і практично неможливо, та неможливо їх ідентифікувати до виду чи до роду, як це роблять науковці. Максимальних розмірів тіла – це 1,5 міліметра. В принципі, можна здогадатися, що вона там є, але здогадати, що це саме тихоходка, неможливо. Тому ми будемо дивитися на них саме в мікроскоп. У них таке продовгувате тіло, як ми тут бачимо на картинці зверху. Голова не чітко виокремлена. У них є аж 8 кінцівок. І на кінцях цих кінцівок, ми вже бачили в попередньому відео, є от такі кіхтики. Ними вона відштовхується від поверхні, по якій вона ходить. І, власне кажучи, через оцю форму тіла, через кінцівки з кіхтиками, в англійській мові є ще одна назва тихоходок. Вони англійські науковці називають її water bear, що дослідно перекладається як водяні ведмедики, тому що насправді трошки нагадує ведмедика. А чому водяні? Тому що їм для активного способу життя їм хоч трошечки води та й потрібно. Їм обов'язково потрібна вода для того, щоб вони активно рухались, їли і інші речі робили. А зовні у них тіло оточує кутикула, такий міцний шар, як у комах. І тоді, коли вони ростуть, їм треба цю кутикулу змінювати. Вони так само линяють, як комахи, чи змії, чи павуки. Ще однією особливістю тихоходів є те, що в них протягом життя є постійна кількість клітин. Вони з нею народжуються і вони все життя з нею живуть. У нас це докорінно інакше відбувається. Ми, наприклад, коли ростемо, у нас кількість клітин збільшується. За рахунок цього ми ростемо. Наприклад, одна така клітинка ділиться і утворюються дві клітинки. А у них просто клітинка збільшується у розмірі. Ось так. Така у них реально цікава особливість. Можливо, вона надає їм деяких тих властивостей, які вони мають. Так. Ще однією їхньою властивістю є здатність до криптобіозу. Що ж це таке, той криптобіоз? Це здатність припиняти практично всі активні процеси в організмі, зазвичай у відповідь на дію якогось несприятливого фактору, наприклад, посухи чи підвищення температури. Ось тут ми на картинці бачимо активну тихоходку, такою, якою вона живе, розмножується, їсть з усіма її там кінцівками, з головою в повний розмір. А ось тут поруч ми бачимо ось цю тихоходку в стані криптобіозу, або які називають сплячій формі. Для того, щоб стати в такій сплячій формі, вона виштовхує практично всю воду зі свого тіла і скручується в такий от бубличок. І в такому стані вона може перебувати реально довго. А після цього, як коли вже наступають нормальні умови існування для неї, вона оживає, як ні в чому не бувало. Ось тут ми бачимо ще приклади такої сплячої форми тихоходок. Ось тут видно цей такий бубочок. Тут трошечки відрізняється оця от форма. Тут трошки видно, де в неї були кінцівки. Тут вона утворила просто собі кілька шарів кутикул і так заховалася всередині. А ось тут на листочку, скоріш за все, мох, ми бачимо навіть кілька таких сплячих форм. Вочевидь, цей мох пересох в якийсь момент, тихоходки перетворилися в сплячу форму і тепер чекають, поки піде дощ чи випаде роса, щоб їм було достатньо вологи для активного способу існування. Тихоходок можна знайти буквально скрізь. Можна знайти на всіх континентах нашої планети, і в Арктиці, і в Антарктиці, і в пустелях можна її знайти. В морських западинах, на вершинах гір вона трапляється буквально всюди. І зараз, щоправда, з вини людини, вони, скоріш за все, є навіть на місяці. Але найбільше їм подобається все-таки бути в спокійніших місцях, наприклад, от в кущику моху,
як тут зображено, або десь в листовому опаді. Ось тут нижче зображено шматочок моху, цього ж тут видно його листочки. Мох тут збільшено за допомогою скануючої електронної мікроскопії. Видно добре листочки моху, а ось тут видно дві тихоходки, як вони собі там живуть. Тож, питання полягає в тому, а чого ж то їх відправили в космос? Як ви гадаєте? Пишіть свої варіанти в чат. Ми нас зараз будемо присвятимо лекцію саме цьому питанню. Так, то в кого? Може, хтось читав для випадково, для експерименту на міні-ракеті випадково. Так, щоб перевірити. А, на ракетах. Так, хотіли перевірити, чи виживуть. Це правда. Чи можуть вони дихати в космосі? Для експерименту на Луні. Тому що хотіли зробити дослідження, тому що їм не страшний ультрафіолет. О, хтось, я бачу, щось, хтось читав про тихоходок. Вони знищують планету. Ні, вони не знищують, на щастя, планету. Вони геть не шкідливі для планети. Добре, давайте тоді перейдемо до обговорення. Відправили їх у космос не випадково. Тому що коли роблять експеримент, зазвичай це планують, це не трапляється випадково. Отже, що такого цікавого є в тихоходках? Насправді тихоходки вважаються одними з найбільш стійких тварин на Землі, стійких до всяких екстремальних факторів, такі як температура, висушування тощо. Зараз ми про це детальніше поговоримо. По-перше, їм характерна феноменальна терплячість. Я вам вже розповідала про сплячу форму тихоходок. Так от, науковці встановили, що за кімнатної температури в такій сплячій формі тихоходки можуть перебувати аж до 10 років. А після цього, коли вони потрапляють в нормальне середовище для них, вони оживають, так, наче цих 10 років у них і не було. Уявляєте, 10 років нічого не робити, не їсти навіть, а потім ожити. Оце так вони дають. Також японські науковці проводили дослід з антарктичними тихоходами. Вони встановили, що за температурою мінус 20 градусів, тобто, по суті, в морозильні камери, схожі на ту, де ми зберігаємо заморожені продукти, антарктичні тихоходи зберігались в неактивному стані протягом 30 років. Після цього, коли їх розморозили, вони ожили. Ось тут на картинці якраз зображена така тихоходка з цього наукового експерименту, прямо зі статті я зробила скріншот. Тут видно, що вона вже в активному стані, в повний свій розмір, а всередині неї щось є зелене, це те, що вона поїла водорість, тобто все в неї добре. Після цього вона навіть відклала яйця і з неї вилупились її нащадки. Тобто, справді, ніби жодної шкоди вона не зазнала за ці 30 років зберігання в замороженому стані. Окрім цього, тихоходки є стійкими, вони переживають, здатні витримати екстремальні, дуже екстремальні температури, я би сказала. Наприклад, над низькі температури. Вони короткостроково можуть переживати мінус 196 градусів по Цельсію, мінус 273 градуси по Цельсію. Я би сказала, що таких температур на планеті Земля навіть немає. Якщо ми не беремо до уваги різні експерименти, які ставлять науковці, і вони штучно створюють такі температури, щоб перевірити, чи виживають тихоходки. А от температура мінус 273 градуси по Цельсію – це температура відкритого космосу. Окрім цього, вони переживають і надвисокі температури, наприклад, 110-151 градуси по Цельсію. Ви вже, напевно, знаєте, що вода кипить при 100 градусах, а білок руйнується ще за нижчих температур. Ви вже, напевно, знаєте, що таке білок. Так от, зазвичай тіла тварин значною мірою складаються саме з білку. І тоді, коли він руйнується, це дуже шкідливо для тварин. Ну, вони зазнають величезної шкоди, вони можуть навіть померти. І тихоходки виживають за тих температур, коли більшість інших тварин померли б або зазнали величезних опіків, якщо це крупні тварини. Також надзвичайною властивістю тихоходів є їх надзвичайна стійкість до радіації. Вони витримують радіацію в 1000 разів вищу за ту, яка є летальною, смертельною, тобто, для людини та більшості тварин. І вони здатні переживати
ці дози радіації як в активному стані, так і як в неактивному, верніше, це менш цікаво, так і в активному стані, що більш цікаво. Науковці досі ще працюють над виявленням механізмів цієї стійкості. Це ще досі не закрите питання, так би мовити. І, окрім цього всього іншого, вони стійкі до екстремальних значень тиску. Вони здатні виживати в умовах вакууму, тобто дуже низького тиску, наприклад, в космосі, про що ми поговоримо ще. А також вони здатні витримувати надзвичайно високий тиск, наприклад, той тиск, який перевищує в 6 разів тиск, який ми бачимо, який ми знаємо, який на дні Маріанської западини. Вона ось тут зображена схематично на малюнку. От, справа в тому, що чим більша глибина води, тим більший тиск створюється на організми, тим більше маса води тисне на організм. Наприклад, на глибині 700 тисяч метрів людина не виживе. Ну, якщо ми візьмемо тільки параметр тиску, її, скоріш за все, розчавить. Розчавить. Вона не зможе там бути так, просто так, нативно, без додаткових якихось засобів для пірнання. 700. 700? 700, 700. А глибина Маріанської западини 11 тисяч метрів. Тож можна тільки уявити, який сильний тиск відчувається на самому дні цієї западини. А тихоходки здатні витримувати в 6 разів більший тиск. Ось такі вони. Так, мені Олена тут підказує, що я обмовилась і сказала 700 тисяч. Це випадковість була. Я мала на увазі 700 метрів. 700 метрів людина вже розчавиться, і 11 тисяч метрів – це глибина Маріанської западини. Тобто ось така у нас шкала тисків для пояснення. І відповідно, враховуючи феноменальні властивості тихоходів, було лише питанням часу, коли науковці їх відправлять в космос. Тому що питання того, як колонізувати інші космічні об'єкти, чи здатне життя поширюватися в космосі, воно давно цікавить людство. Цікавий також вплив космічних умов на тваринні організми. Відповідно, тихоходки – це такий кандидат номер один на те, щоб відправитися в космос і перевірити на собі, як то бути у відкритому космосі. І вже у 2007 році в них трапилась їхня перша космічна місія. На космічному кораблі «Фотон-М3», ось він тут зображений зверху, вони полетіли у відкритий космос. І під час цієї місії їх досліджували за умов космічного вакууму та дії інтенсивного ультрафіолетового випромінювання. Звісно, дуже цікаво, як науковці організували цей експеримент. Вони, звичайно ж, не відпускали тихоходок так в відкритий космос, як зображено тут, тому що так би було неможливо просто перевірити результати експерименту і зрозуміти, що ж трапилося з тими тихоходами. Їх би, напевно, неможливо було впіймати назад. Тому, що, власне кажучи, відбувалось? Ось цей космічний апарат, він не мав людського екіпажу. Він відправився на орбіту, літав там протягом 12 днів, а потім на Землю повернулася ось ця капсула. От в цій капсулі, власне кажучи, і був весь експериментальний матеріал. Зараз ми побачимо, як науковці знайшли капсулу, яка приземлилася. В цій капсулі тихоходи знаходились в ось таких от плашках, де їх можна було порахувати до, порахувати після і оцінити, який у них там стан після того, що вони пережили. І виявилось, що космічний вакуум вони переживають абсолютно спокійно, вони не зазнали практично ушкоджень жодних, вони після цього змогли розмножуватись. Ультрафіолетове випромінювання було трохи більш згубним для них, але все-таки більшість тихоходів вижило після такого експерименту. Тихоходи є першими тваринами, які вижили в умовах відкритого космосу. Якщо ми говоримо про випадковості, про які хтось згадував в чаті, то треба згадати і цю місію космічну. В 2019 році тихоходи знову відправились в космос. Цього разу в складі екіпажу місяцеходу «Берешіт». Цей місяцехід також не мав людського екіпажу на борту. Там він містив дуже специфічний екіпаж, так би мовити. Він мав резервну інформацію про планету Земля.
І до цієї резервної інформації входили записи майже всієї англомовної Вікіпедії, класичні книги, зразки людської крові і тихоходи. Метою цієї місії була успішна посадка на поверхню місяця разом з цим всім багажем. Але, на жаль, якраз при посадці місяцехід зазнав аварії, він розбився. І питання в тому, чи вижили тихоходи, що з ними зараз? Науковці справді дуже багато міркують над цією темою, хтось навіть ставить експерименти, моделюючи зіткнення місяцеходу з поверхної землі, поверхної місяця, щоб зрозуміти, чи витримали тихоходи таке інтенсивне зіткнення чи ні. А що ви думаєте з цього приводу? Тому що досі ще не дійшли ми до такого висновку. Тож, як ви гадаєте, вижили вони чи ні? І що вони там роблять? Чи здатні вони колонізувати місяць? Так, ви всі думаєте, що... О, ні, майже всі думають, що вижили. Гуляють там. Вижили, так. Вижили, але сплять. Оце можливо, до речі, що їм, скоріш за все, доводиться там спати, бо там не такі приємні умови. Можуть, якщо хочуть. Мені здається, що у науковців ще буде якась можливість перевірити, яка доля тихоходів на місяці. І хто знає, може хтось з вас буде серед цих науковців досліджувати їх. Так, ось тут дуже цікавий знімок. Це якраз останнє селфі з цього місяцеходу, остання фотографія перед зіткненням з поверхнею місяця. Цінний історичний кадр. На цьому тихоходи не спинились, верніше, науковці, досліджуючи тихоходи. Вони відправили в 2021 році тихоходів на космічну станцію на борту корабля SpaceX Dragon. І в даному випадку вони хочуть досліджувати довготерміново, як впливають космічні умови на розмноження тихоходів і на те, як змінюється їхня активність, їхній обмін речовин, чи відбувається у їх нащадків якісь відмінності порівняно з їхніми батьками. Ось цей експеримент відбувається в таких от культиваційних системах, в таких касетах. Якраз на цій космічній станції вони часто використовуються в експериментах. Ось в такій касеті зараз десь там знаходяться тихоходи. Результатів цього дослідження я ще поки не знайшла. Думаю, щойно вони з'являться, ми з задоволенням з ними ознайомимося і дізнаємося, що ж відбувається з тихоходами при тривалому перебуванні в космосі. На цьому моя лекція завершується. І я пропоную вам поміркувати над темою цієї лекції, пофантазувати, уявити, що ваш персонаж планує експедицію на Марс. Кого та що ви порадите йому взяти з собою в дорогу? Які властивості різних організмів знадобляться у такій експедиції? Так, і зараз у нас буде вивчення англійської мови разом. Отже, тихоходи здатні виживати, не працює, to survive, в екстремальних середовищах, environment. Не працює. Наприклад, за низького тиску, pressure, у космосі, space. А також у них є дуже милі кіхті, eclow. Так, і зараз у нас... А зараз Євгенія біжить налаштовувати мікроскоп, а ми з вами тим часом готуємося анонсувати, точніше я готуюсь анонсувати наші наступні події. Отже, 24 жовтня на вас чекатиме моя лекція, де ми будемо говорити про телепортацію та квантову заплутаність. Напишіть, чи ви знаєте, можливо, щось про це. А вже 26 жовтня Оксана Стич розповість нам про таємниці метеоритів. Тож,
Після того, як ми з вами спробуємо в мікроскоп поспостерігати тихоходку, ми ще пограємо в Кахут, а потім перейдемо до ваших запитань та наших відповідей. Отже, зараз я візьму, зараз ми візьмемо коротеньку паузу на 20-30 секунд. Вимкнемо відео для того, щоб розвернути камеру і повернемося до вас, тому залишайтеся з нами. Отже, я розповідала вам, що тихоходки полюбляють мох, часто їх можна зняти там, і полюбляють жити в листовому опаді. Тому ми з Оленою збирали днями і мох, я зараз вам покажу, ось тільки ми, дивіться, назбирали моху, і листовий опад, ось листовий опад, в такі пробірочки відбирали, для того, щоб пошукати, чи є там тихоходи, чи нема. Ну і взагалі ми хотіли дуже показати вам тихоходів, які вони в природі, і як взагалі шукають мікроскопічних тварин, яких обліковують науковці. Це така досить кропітка і специфічна праця, але взагалі дуже радієш, коли знаходиш щось таке мікроскопічне в полі зору. Це завжди дуже приємно. Якщо у вас в когось є вдома мікроскоп з невеликим збільшенням, то ви також можете спробувати пошукати тихоходів. Тому що для цього не треба дуже багато якихось матеріалів. Вам треба пошукати якийсь шматочок моху або листового опаду, зібрати, напевно, будь-яку ємність. Якщо ці матеріали пересохли, якщо вони сухі досить, їх треба зволожити. Я, от, наприклад, сюди в баночку налила трошки води, ось для того, щоб мох був змочений. Потім цю водичку треба витиснути з моху, треба саме верхню частину змочувати. Витиснути цей мох на скельце чи на чашку Петрі, залежно від того, який у вас мікроскоп, і можна вже йти на полювання, умовно кажучи, за тихоходками, спробувати їх піймати. Отже, будемо працювати з цим приладом. Це бінокулярний мікроскоп. Бінокулярний, тому що в нього є два окуляри. Бі – це два. Ось, а за допомогою того, завдяки тому, що тут є два окуляри, його якось зручніше використовувати, зручніше дивитися протягом довгого часу у мікроскоп. Збільшення, яке ми тут будемо використовувати, воно реально невеличке. У об'єктиву у нас буде збільшення 4,5, а в окуляру всього 10. Разом ми збільшимо ці наші зразки в 45 разів, для того, щоб побачити, хто ж там живе всередині. Всередині мохової підстилки. Я взяла цього разу, поки що листовий опад, залила це водичкою, перемішала, потримала певний час і вилила сюди чашку Петрі. У мене тут внизу стоїть чашка Петрі. Думаю, може погано видно щось? Потім покажемо. Добре, вам покажемо потім. Чашка Петрі з рідиною. З тою рідиною, яку я вилила з цієї пробірочки, де у мене багато листового опаду. І зараз я спробую пошукати, хто ж там живе, чи є там тихоходки, хто там є окрім тихоходок, і спробую показати вам. Вам я зможу показати це за допомогою камери. Камери такої. Камера вставляється в окуляр. Зараз зможу показати, як вона виглядає. Ось тут, по суті, замість лінзи оптичної, тут просто стоїть камера, і вона, по суті, заміняє око, і вона буде транслювати на комп'ютер зображення, яке я також бачитиму у мікроскопі. Ой-ой-ой, хтось у нас тут рухається. Це вона! Це так, вона. Це вона! Ви бачите, друзі, це тихохідка, подивіться, яка вона мила! Бачите, на листочку там повзає. Так, я зараз спробую збільшити зображення. Так, вона все ще у нас в кадрі. Вона, що це вона робить? Їсть листочок і так своїми лапками так мотиляє мило. Так, схоже, вона просто мотиляє лапками. Непевно, чи вона їсть. Це при такому зображенні дуже важко роздивитися. О, дивись, вона виповзає з листочка. Так, давай, виповзай, нам треба тебе роздивитися. Ну, давай, давай. Ну, здається, вона тут доволі швидкою. Ну, так. Друзі, а ну поставте в чат плюсик, хто бачить. Так, так. Вона така напівпрозора, бачите, і так в нижній частині екрану рухається. Так, я бачу багато плюсиків. Знову полізла на листочок. Що ж таке?
Ну, давайте за нею поспостерігаємо. Знову ж таки вже полювання. О-о-о, диви, диви, диви. Так, ви бачите, видно її? Оці клітинки темні, мабуть, погано видно. Ой-ой-ой. Видно зараз, видно, ніби як оченята. Так, так, так. А як ви думаєте, вона справді схожа на ведмедика? Бо мені вона схожа справді на якусь тварину таку. Домашню. Здається, що вона кудись вниз поповзла. Так, зараз ми не дамо їй втекти. Вже обережно. Так, я скажу, я зараз зменшу зображення, щоб не втратити її з поля зору. Так, я поки гляну, що в нас в чаті відбувається. О, ось цю чудово видно, прекрасно. Так, тільки навестися, бо різкості не вистачає. Ох, дивіться, яка вона швидка. Так, пишуть нам в чаті, що вона на гусінь схожа. Схожа, схожа. О, вона вийшла на реалізацію. Вона ніби як стрибала з листочка на листочок. Клас. Так, ведмедик. Ми всі дуже захопливо спостерігаємо за тихоходкою. Пишуть, що вона стрибає, як білка. Може бути. Мені вона трошки нагадує кота, бо вона буває, коли повернеться на спинку, вона так лапками шевелить дуже тихо. А ви помітили, що окрім тихоходки, там ще теж дуже багато чого повзає? Так, насправді тихоходки тут не найчисленніші мешканці. Я поки дивилася цей зразок, я бачила дуже багато нематод. Це такі, як маленькі черв'ячки, належать до круглих червів. Бачила багато коловерток. Це, насправді, космічні подруги тихоходок. Вони теж були в космосі, але трошки пізніше за тихоходів. Ось, якщо вам, наприклад, дивитися за цією тихоходкою, то ми можемо ще трошки пошукати, хто тут є. Просто можу показати вам різних мікроскопічних тварин, які мешкають в листовому опаді. Ось ця така хутка тихоходка. Справді. Дуже хутка. Так, у нас ще, ну насправді, ми вже трошки перебрали по часу. Ага, зрозуміло. Але... Можливо, ми просто заплануємо окремо ще вебінар мікроскопічних створінь, які можуть жити в листовому опаді. Або якщо зараз десь є щось поруч, що можна показати, то можна швиденько ще показати. Мені, ага, пишуть, покажіть інших створінь. Зараз. О, ще шикарно бачить. Цю малечу. Так. Насолоджуємося зараз тихоходкою. Зараз я зміню поле зору, ймовірно, ми її втратимо. Але побачимо, можливо, когось іншого. Як ви готові? Ставте плюсики, якщо готові. Є плюсики. Чудово. Ну, бувайте, тихоходочку. Ти стала нам як рідна просто. Я бачу, що в мене там вже потрохи кахут вимагає. Так, зараз, друзі, будемо переходити до кахуту просто. Добре, тоді ми можемо зробити окремо якийсь вебінар, щоб основну частину часу ми присвятили перегляду того, хто в нас живе в підстилці. Тому що якщо коли підганяють, то воно якось так... Так, так, бо ви бачите, що треба трохи часу для того, щоб знайти все і налаштувати. Тому... А я пропоную зараз тоді переходити до кахуту і на цьому прекрасному кадрі, на якому зараз зупиниться Євгенія, завершувати нашу лекційну частину. А що це таке рухається, ніби? По центру я боюсь, що це знов тихоходка. Знов тихоходка? Та тихоходок багато не буває. Давай закінчимо кадром про тихоходку. Давайте. Мені здається, що це вона теж. Під листочком. Під листочком, так. Тихоходка під листочком. Спробую її наблизити.
Всі інші тварини зрозуміли, що це зірковий час. Що це зірковий час саме тихоходок, тому вони заховалися і ми можемо провести час із тихоходками. Тут погано видно, тому що вона на фоні листочка, але думаю, це вона по характеру руху, це схоже на неї. В неї все ж таки дуже неквапливий рух. Можливо, іншим разом я вам покажу, як рухаються коловертки. Їх можна перепутати спершу з тихоходками, але характер руху в них геть інший. Ось, я рада, насправді, що ви надивилися на тихоходок. Ой, я дуже добре йду. А якби ви знали, яка я рада. Я так давно хотіла побачити тихоходку, і це просто так круто. Ну що ж, Євгенія, залишимо цей кадр, раптом ми ще захочемо подивитися на тихоходок. На цьому ми хочемо вам сказати дякуємо, що ви залишалися з нами, були весь цей час і спостерігали разом з нами ось такий неймовірно прекрасний мікроскоп. Тож ми кажемо вам па-па і до нових зустрічей!